Дослідники паранормальних явищ поділяють споруди, де коїться щось незбагненне, на дві категорії. Ghost houses, тобто будинки з примарами, і kill houses, будинки-вбивці. Перші непридатні для постійного проживання. Проте короткотермінове перебування в них безпечне для людини. Друга категорія будинків з паранормальними явищами – kill houses – небезпечна не лише для психічного здоров'я. Ці будинки рано чи пізно вбивають власників, мешканців, гостей. Не заходіть туди ні в якому випадку. Дом, в якому люди умирали не своєю смертю, законтачен, заражен насилием, яке впитується в пол і стіни, як кров. Не уверен, що тут поможе снос. Зло може вирватися наружу. Дом – тюрьма для духів. Неупокоєні душі, злая сила прив'язані к його стінам. Слова «будинок-вбивця» найчастіше викликають асоціацію зі старовинним замком або похмурим маєтком вікторіанської епохи. Насправді, зло може оселитися де завгодно. Надто якщо люди своїми вчинками накликали гнів потойбічних сил. Ось цей симпатичний будинок на бульварі Бен Маймон за 40 останніх років зжив зі світу понад 50 мешканців. Все почалося з пожежі, яка майже вщент знищила тоді ще двоповерхову споруду. У палаючій будівлі загинула лише одна людина – власниця помешкання. Дім відбудували, додали ще три поверхи, але відтоді тут щороку хтось гине. Місцевий равин наполягав на тому, щоб знести будинок-убивцю. Але власники житла не погоджуються, адже йдеться про елітну нерухомість в найпрестижнішому районі міста. Відтак дім продовжує забирати життя, переважно молодих чоловіків, у розквіті сил. Дослідники паранормальних явищ, провівши власне розслідування, встановили – дім зведено на залишках давнього єврейського кладовища. Загибель мешканців – це помста тих, чий спокій порушено. І доки будинок стоятиме на кістках, він забиратиме життя. Очень ярким примером постройки таких вот плохих домов, домов-убийцы, есть дома, которые построены на кладбищах, на массовых захоронениях, там, где были невинно убиенные люди, там, где были какие-то события, связанные со смертью, которые повлекли за собой уже в будущем какие-то тяжелые события. Сам термін геопатогенний утворився від слів «гео» – «земля» і «патоген», тобто «хвороботворний». Вперше його використав німецький вчений Густав фон Поль ще на початку минулого століття. У своєму дослідженні він описав 58 історій онкохворих і зазначив, що їхні спальні кімнати знаходилися у місцях з поганою енергетикою. А в цих зонах фіксувалися стрибки напруги, люди почувалися зле, а домашні рослини швидко в'янули і гинули. Існування геопатогенних зон над тектонічними розламами в земній корі офіційна наука визнала лише на початку 21 століття. А біоенергетики вважають, що такі смертоносні місця може створювати і сама людина. І зараз ви дізнаєтесь, як саме. В'язниці, лікарні, хосписи, шкідливі підприємства, кладовища, сміттєві полігони і сміттєпереробні підприємства завдають шкоди не лише навколишньому середовищу. Вони псують енергетику прилеглих житлових кварталів. Біоенергетики вважають такі помешкання енергетично засміченими. Уплив негативної енергії можна зменшити елементарним регулярним прибиранням. Важче впоратися з так званим кармічним ураженням. Погана карма з'являється незалежно від місця розташування будинку. Її появу провокують події, що відбулися в самому помешканні. Насильницька смерть у стінах будинку, мешканці з кримінальним минулим, магічні ритуали, спрямовані на завдання шкоди, псують ауру будинку. У такому помешканні частіше спалахують невмотивовані сварки, люди хворіють і навіть помирають. При покупці квартири дуже важливо знати, хто жив в цій квартирі, ну, так як ви якусь енергетику навіть берете на себе. Вот, і ну, хотілося б, щоб вона була світлою, вот, ну, щоб ви приходили і вам було комфортно в цій квартирі. Одна з найдавніших світових наук, китайська філософія гармонічного співіснування з природою – феншуй, містить чіткі інструкції застереження про те, що у певних місцях з негативною енергетикою людям жити не можна. Феншуй – це хто, де і коли. От три важливих таких аспекти. Для когось це буде добре, а для когось це неприємливо.
І нам нужно найти вот этот баланс. Сьогодні феншуй можна назвати не лише мистецтвом чи наукою, а посібником з гармонізації життя і житла. Саме у феншуй було сформовано первісні визначення аномальних зон. Феншуй оперує поняттями істочники ша. Ша – це не ци – положительна енергія, ша – отрицательна енергія. Наружные источники ша будут очень сильно влиять на судьбу и жизнь людей, проживающих в этом доме. Например, рядом с культовыми сооружениями всегда жить неблагоприятно. Это какой бы конфессии это культовое сооружение не относилось, неважно. В Китае есть пословица: богатого и бедного человека отличает один градус. Имеется в виду градус входной двери. У нас есть компас, да, которым берет мастер фэншуй руки, подходит, замеряет. Вот, и можно по этому градусу точно предсказать, что же в этом доме будет: богатство, бедность там, и так далее.